9 місяців тому ми залишили Алгарве і переїхали на Мадейру. А сьогодні я знову стою тут, над Атлантичним океаном, тому що ми повернулись. І, чесно кажучи, саме за цими краєвидами ми сумували найбільше. Ми вже знайшли новий дім, орендуємо цілу віллу неподалік океану. Сьогодні покажу її, що є всередині, які тут умови, що входить у вартість, і які є мінуси та скільки загалом ми платимо щомісяця. Але одна умова цієї оренди нас особливо здивувала. Про неї розповім трохи пізніше. Якщо ви на моєму каналі вперше, мене звати Юрій. В Португалії ми живемо з сім'єю вже 5 років. 9 місяців ми провели на Мадейрі, а зараз починаємо новий етап свого життя в Алгарве. Ну що, ходімо дивитись наш новий будинок? Після 9 місяців на острові ми зрозуміли, що материк підходить нам більше. Тут простіше з пересуванням, доставками та поїздками. Та й загалом більше можливостей. Але знайти хороший будинок в Алгарве за нормальною ціною виявилось зовсім не так просто, як ми собі уявляли. І ось ми біля нашого нового будинку. Спочатку покажу, як він виглядає зовні, а потім пройдемось всередину і покажу, що є в нас всередині. І відразу скажу, деякі речі виглядали на фото зовсім інакше. Отак виглядає наша територія. Тут декілька будинків, тут не один тільки наш. Тут наші хазяїва здають подобово. Живуть самі. І також живуть їхні родичі. У цьому будинку живуть родичі та туристи, яким здають подобово. В цьому будинку живуть власники. А отой прямо, там Т0, вона зараз здається довгостроково. Якщо комусь цікаво, можу підсказати. А це наш будинок. Вигляд зовні. Зараз заходимо. Це підсобне приміщення. Тут жаримо шашлики. Це чорний вихід на пляж. Тут можна позасмагати, якщо є бажання. Столик. Сливка була, вже з'їли. 2 дерева. Також лимончики. То вже територія не наша, то хазяївів родичі здають. І задня частина нашого будинку. А тепер ідемо детальніше покажу, як виглядає наш будинок зсередини. І розповім, скільки коштує оренда і яка одна умова була для зняття цього будинку. Ну що, прошу вас, заходьте, подивіться, де ми живемо і на що поміняли будинок в горах Мадейри. Піднімаємося сходами наверх, на другий поверх. Це в нас зал, загальна кімната, де ми проводимо найбільше часу. Тут ми і працюємо, іноді снідаємо, вечеряємо. В залі є кондиціонер.
Прямо у нас туалет і душ. І навіть ванна є. Бо на Мадейрі в нас ванни не було, був тільки душ. Такий туалет, умивальник, вікно. Це наша спальня. Це турнік, дружина займається спортом. Коли ми зайшли в цю кімнату, мені сподобалось те, що тут є в кімнаті кондиціонер і таке велике ліжко. І кімната така в синіх тонах океану. Віконце виходить на терасу. Велика шафа для двох. Також ліжка піднімаються, і під ліжками є місце, де можна зберігати речі. Дуже гарні картини в цьому будинку. Кухня, здавалось, коли ми дивились на фото, здавалось трохи більше, але коли ми приїхали, вона зовсім маленька. Але нам підходить комфортно, зручно, більше і не треба. Плита, тостерниця, посудомийка, пральна машина, мікрохвильовка, холодильник, вікно у двір. Все, що треба для комфортного готування. А тепер покажу наше найголовніше, що нам в усіх домах дуже подобається. Звісно, це тераса. Така у нас вона. Тут ми також снідаємо, не вечеряємо, бо дуже жарко зараз на вулиці. Є в нас невеликий мангал для жарки шашликів, рибки, 2 шезлонга, які ми ще не використовували. І саме головне, ради чого ми заселились в цей будинок. Подивіться, якщо побачите, тут видно океан. На Мадейрі нам дуже не вистачало таких виглядів на океан, бо ми прожили всі 9 місяців в горах. Хто не бачив відео, я залишу його в описі цього відео про наш будинок на Мадейрі і як ми жили. Але цей вигляд не зрівняти ні з чим. Також з залу можна побачити трошки океану, з вікна виглянути. А тепер давайте поговоримо про саме найголовніше. Скільки коштував нам цей будинок, які умови власники поставили, і що було в цьому будинку наше, а що залишили власники. І перед тим, як вам розповісти, скільки це коштувало, під цим відео в описі я залишу інструкцію по переїзду в Португалію. Якщо вам буде цікаво, можете глянути і забирати собі. А тепер про гроші. Ми заплатили за оренду цього будинку 1000 євро і 1000 євро депозиту. На сьогоднішній день в Португалії це дуже гарні умови. Бо зазвичай потрібно платити по 2-3 депозити, окрім першої оплати. Далі. А ми хотіли контракт, так як нам потрібно подаватись на продовження резиденції, а також в майбутньому отримання португальського паспорту. Але власники зразу попередили, це була їхня умова, що контракт вони на початку не роблять. Вони запропонували вихід з цієї ситуації такий. Спочатку ми знімаємо житло, платимо гроші їм готівкою, а потім десь через півроку
якщо ми захочемо далі жити, ми можемо оформити контракт, але за податки ми повинні платити самі. От такі умови від власників цього житла. Де ми знайшли житло? Шукали ми житло ще на Мадейрі, десь за місяць після того, як прийняли рішення, що нам варто повернутися на материк. Ми розповіли всім своїм знайомим, друзям в Португалії. Також ми звертались до ріелторів і інших компаній, які допомагають з пошуком житла. І саме цікаво, що допомогла нам знайома перукарка, знайшла нам житло. Що було в цьому житлі? Все, що необхідно для кухні, рушники, постільна білизна, весь посуд, який тільки можливий. І також власники нам залишили каву і чай. Я можу сказати так, що ми, коли приїхали, ми нічого сюди не купляли. Все, що тут є, це все власники. І також ще цікавий момент, ми зробили контракт, але цей контракт ніде не реєструється, а тільки є між власниками і нами. В цьому контракті прописано все. Навіть стільці, ліжка, посуд, пилисос, вся техніка і в якому стані будинок. Що по комунальним послугам? За комунальні послуги ми ще не платили, але власники казали, що ми будемо платити за світло, за інтернет і за газ. Газ в нас в балонах. Балон один коштує 35 євро. Так само, як і на острові Мадейра. За світло зазвичай кажуть, що тут приходить 30-35 євро. Інтернет також коштує десь 30-40 євро. Інтернет дуже добрий, нас все влаштовує. Ми тут в Алгарві знаходимося ще немає 2 місяців. Але якщо чесно сказати, я тільки сумую за тими краєвидами, які були в нас на острові Мадейра. Все інше відчувається так, ніби ми нікуди і не їхали. Дуже поширена практика в Алгарві перед літом виселяти людей. Ми також цей момент обговорили і нас власники завірили, що ми заключаємо неофіційний контракт на рік і на літо нас виселяти ніхто не буде. А далі, якщо нас все влаштовує, ми будемо жити. Комісію ми ніяку за оренду не платили, бо ми знайшли це житло через знайому. А ремонт техніки і все, що всередині житла, якщо ми зламаємо, це за наші кошти, все інше це ремонтують власники. А як ви вважаєте, ціна за цей будинок в Алгарві – це дорого чи дешево? Напишіть свою думку в коментарях. Я дуже вдячний вам за перегляд цього відео. Якщо вам воно сподобалось, ставте лайк та підписуйтесь на канал. Далі ми вже будемо розповідати про наше життя в Португалії, в Алгарві. І показувати всі краєвиди, які знаходяться тут. Тому буде дуже цікаво, не пропускайте.